Будь мені кимось, будь мені тим, того, кого так швидко не заберу. Глибше від образ, більше ніж потяг. Будь мені зараз, а не потім, потім. Маяк, і як щось від слова донесуть, я стану м'якшою. Стань мені кимось, кого майже достатньо, щоб спокійно дожити до ста. Атомна станція, квартира напівпуста, люстра Франція, і я під нею проста, блискуча, але не глянцева, без плоті і статі, чекаю тебе на паркетному старті вдома. Сильна права, слабка ліва рука, трохи далі згори, і сказали гори, то я і горю, горю, і я така, я таке, я таке. Мені кимось, будь тим, кого так швидко не заберуть. Глибше від образ, більше ніж потяг. Будь мені зараз, а не потім. Стань мені на шляху, стань, підійми бунт, зірви повстання під гаслами. Ти остання, ти точно остання. Атомна станція, квартира напівпуста, напівпуста. Мчить мене з пункту Б в пункт А, нема ніякої гри, а від молока в мене сильна права, слабка, слабка ліва рука, трохи далі згори, сказали гори, я і горю, я така. Thank you.
будь мені кимось, будь мені тим, того, кого так швидко не заберу. Глибше від образ, більше ніж потяг, будь мені зараз, а не потім, потім.